2500 квадратних метрів плитки та 1000 метрів бордюрів. Жодної прямої лінії. Це Вільнюський сквер на березі Дніпра. Зовсім недавно тут була занедбана територія з бур'янами, на яку ніхто не звертав уваги. 3 місяці роботи і замовник Євротехнології Груп отримав сучасний парк, де люди хочуть проводити час. 2 майстри та 8 помічників уклали плитку Limestone в кольорі Еверест від Ковальської, а краї окантували кольором графіт. Кожен поворот, кожен радіус, ручна підгонка та різка, щоб усі лінії тримали форму ідеально. Під плиткою цілий сендвіч, армований бетон, щебінь і пісок. Ці доріжки витримають і снігоприбиральну машину, і трактор, та при цьому залишаться рівними на роки вперед. Putfem. Робимо так, щоб було гарно та надійно одразу. Хочете змінити свій простір? Пишіть, розрахуємо ваш проєкт.